маленькая. Ла-ла-лі, ла-ла-лі, ла-ла-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі, ла-ла-ла-лі, квіточка моє ім'я. Про що співає зранку квіточка? Про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може дощик знову йде. Та якщо ви не помічаєте усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас. Я люблю тебе. Мене називають квіточка маленька, та все, що потрібно, вирішу сама. У цілому світі знатимуть напевно, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі, ла-ла-лі.